що Кремль відправив своїх спеціалістів до КНДР на тлі того, що Путін зустрівся з лідером Кім Чен Іном у вересні минулого року і пообіцяв допомогти Північній Кореї з її космічною програмою. З тієї зустрічі Північна Корея провела численні випробування ракетних саме двигунів і продовжує насправді проводити ці випробування і надалі. Південна Корея, Сполучені Штати та інші держави засудили запуски космічних ракет КНДР, назвавши їх порушенням резолюції Ради безпеки ООН, які забороняють будь-які запуски із використанням технології балістичних ракет. Але вгадайте, що Кім Чен Іну абсолютно байдуже, як і будь-якому авторитарному режиму, як і будь-якому диктатору, як і будь-якому терористу, на всі ці резолюції Організації Об'єднаних Націй. Вони все своє життя живуть під санкціями, і їм абсолютно байдуже на усі обмеження, які щодо них застосовуються, на всі заклики міжнародної спільноти. Їх це не хвилює. І не хвилює настільки, що Північна Корея повідомила про те, що мають намір запустити другий супутник «Шпигун» і здійснити вже це до 4 червня. Так от, за повідомленнями берегової охорони Японії, визначені 3 небезпечні зони, які можуть бути районами падіння уламків ракети. Це 2 на захід від Корейського півострова і 3 на схід від філіппінського острова Лусон. В МЗС Японії зазначили, що офіційні японські особи від Сполучених Штатів і Південної Кореї підтвердили під час телефонних переговорів, що вони закликатимуть Північну Корею скасувати цей план, оскільки будь-який запуск снаряда з використанням технології балістичних ракет є порушенням резолюції Організації Об'єднаних Націй. Просто нагадаю, що це не перший супутник, який вони запускають, а другий. І коли вони запускали перший, уваги на резолюції вони не звертали. Тому на заклики вони у черговий раз уваги звертати не будуть. При цьому прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда, який зараз перебуває у Південній Кореї, на саміті за участю лідерів країн Східної Азії, він доручив відповідним відомствам докласти максимум зусиль для збору інформації, в тому числі розвідувальної, про запуск можливого супутника. Видання при цьому додає, що в неділю у Сеулі під час двосторонніх переговорів Кішіда і його південно-корейський президент Юн Сук Йол домовилися про спільну роботу з протидії ядерній і ракетній загрозам з боку Пхеньяна. Йдеться насамперед про санкційний тиск у першу чергу, а також про посилений збір розвідувальних даних та розвідувальної інформації, тому що інакше протидіяти цій ракетній програмі, сенсу і можливостей немає. Це все безрезультатно, тому що КНДР у цьому плані працює із росіянами, які радо надають їм технології, надають їм підтримку, як стало відомо, надсилають своїх спеціалістів, фахівців, які можуть допомогти їм розвивати свою космічну програму і відправити уже другий супутник на орбіту. Останнє Пхеньян запускав свій розвідувальний супутник у листопаді і звідтоді оприлюднив план запуску ще 3 супутників, які мають відбутися цього року. Північна Корея при цьому заявила, що супутник буде успішно виведений на навколоземну орбіту, але Південна Корея в лютому заявила, що він не працює. Працює чи не працює, це вже ми побачимо до 4 числа. Якщо вони запустили перший, то вони й другий запустять. В цьому не треба сумніватися, але потрібно думати, як розвивати плани протидії Росії і КНДР, тому що останнім часом обидва диктатори дуже чітко між собою співпрацюють, і не так давно стало відомо про те, що КНДР надіслала на Росію одразу 1000 контейнерів із військовим озброєнням. Що саме туди увійшло, до кінця не зрозуміло. Точно відомо про артилерійські снаряди, точно відомо про снаряди до реактивних систем залпового вогню, хоча, в принципі, це і так артилерія ствольна і реактивна. Словом, до артилерії є, до мінометів є. Стрілецьке озброєння ще не до кінця ясно, тому що світ так до кінця й не може визначити, яке саме озброєння передавали північнокорейці до путінських окупаційних військ, але пильно стежить за цією ситуацією. Єдине, що пильно настежили станом на цю мить, про те, що російські кораблі, їх є 2, один називається «Мрія», а другий, я вже чесно не пригадаю, вони регулярно заїжджають у північнокорейські порти, набирають там озброєння, грузять контейнери, і потім ці контейнери помічають не так далеко від, насправді, кордону українського, тому що росіяни ж теж мають десь склади з озброєнням, де це все тримати. Нагадаємо собі, що переважно йдеться про озброєння радянського зразка, тому що після 50-х років у КНДР залишилося дуже багато озброєння, власне, радянського зразка, і на складах у них сотні тисяч. Ніхто достеменно не знає, тому якщо ви побачите якусь цифру, де стверджується, що в них умовно може бути там 15 таких ракет, 20 таких ракет, це все неправда, тому що
як би так м'якше сказати, КНДР дуже закрита країна, і ми можемо лише припускати, що в них може бути. Тому от найбільш об'єктивна оцінка, яку я зустрічав, наближена до реальності, що стосується артилерійських снарядів, це звучало так: приблизно сотні тисяч тонн артилерійських снарядів. В цифрах навіть ніхто не береться міряти, тому що цього неможливо виміряти. У них немає якоїсь відкритої інформації, як, наприклад, наших союзників і партнерів, які кажуть, дивіться, ми можемо робити 3000 снарядів на місяць. КНДР так не заявляє. Тому неясно, скільки в них усього є, що вони можуть передати Росії, що саме вони передали Росії, це все лише покаже час. Насамкінець цієї інформаційної години є до вас прохання про допомогу для нашого війська. Традиційне. 24-й канал збирає зараз 300 тисяч гривень. Ці гроші підуть для зенітників із 116-го ОМБР. Вони зараз на Запорізькому напрямку працюють, збиваючи російські повітряні загрози, і їм дуже потрібен автомобіль для того, щоб більш маневрено і ефективно виконувати свої завдання. Плюс за допомогою авто можна займатися евакуацією поранених. Додатково він ще буде обладнаний системами радіоелектронної боротьби, щоб російські дрони не могли влучати в нього. І я нагадаю, що з приємного на цей момент із 300 тисяч гривень зібрано 27% від необхідної суми. Ми вам дуже дякуємо, що ви активно долучаєтеся до усіх наших зборів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Кожен ваш внесок, він наближає фінальну, кінцеву суму, точніше, цієї банки, а отже і фінальну мету, якою є, наприклад, в цьому випадку купівля автомобіля. Ми вже з вами закупляли дуже багато різного для наших військових, починаючи від дронів, антидронів, автомобілів, кранів для ремонту і навіть гранатометів. Ми навіть з вами озброєння купували для нашого війська. Тому нагадаю, що долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Заодно подивитися, скільки зборів ми вже закрили із вашою допомогою. Наперед вам дякуємо, тому що саме завдяки вам закриваються ці збори. І чим швидше ми зберемо конкретно на цей автомобіль, це пікап для зенітників, ще раз нагадаю, тим швидше він поїде до них збивати і допомагати їм збивати російські повітряні загрози.